люди зібралися під стінами міської ради о 9-й годині. Я зараз ходжу пішки. Від 1 числа, 1 листопада я ходжу пішки. Я вже свої мешти всі майже стоптала, але що зробиш? Ходжу пішки. Представник обласної ради профспілок Василь Коут назвав вимоги протестувальників до міської влади Тернополя. Перше, це є скасування оцього рішення виконавчого комітету. Воно було прийнято в кінці минулого місяця і з 1 квітня там вводяться нові тарифи. Скасувати його негайно. Перше. Друге, з числа людей, які є фахівцями, які є представники громадськості, які є компетентні в питаннях перевізників, створити з них робочу групу. Третє. Ця робоча група нехай напрацює нормальний, правильний тариф. Четверте. Скасувати цю карту тернополянина, тому що це дискредитаційна картка по територіальній ознаці. До протестувальників вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми прийшли покричати, що ми прийшли вирішити питання. Перше, що я хочу, щоб відмінили картки тернополянина. Тому що де ви проживаєте? Я проживаю в Тернополі. Крім мене проживає 20% людей, які працюють в Тернополі, знімають квартири, не мають реєстрації. Чому вони повинні платити пані, перше? Пояснюю вам, що дивіться, перше. Картка тернополянина має право. Я знаю, не треба мені хто розказувати. Працює в Тернополі. Не треба мені хто, розказувати. Хто не треба мені розказувати. Далі приїхала бабця з Кременця в обласну лікарню. Чому вона повинна платити 9 гривень? Тому що держава не компенсує гроші на пільгу і проїзд. Ці гроші дає не тільки місто. Сьогодні їхала в 13-му. Водій відмовився жодній людині давати талончик. Добре, я вам пропоную. Якщо вже на то пішло, якщо так ви хочете підняти ціни, візьміть, зробіть все електронні квитки. Як хочете? І по електронних квитках, і по тих картах тернополянина зробіть стару ціну. Значить, перша пропозиція. Лишити тариф на рівні 5-6, за готівку 7, не підходить. Друга пропозиція – зупинити тимчасове рішення виконкому, дати можливість людям до якогось, наприклад, 15 грудня зробити картку тернополянина і перевезти всіх на електронний проїзд. Не хочете такі? Але люди, є ризики, що може реально стати транспорт. Так ми зупиняємо. А хто буде їздити? Всі ми українці, так, ми маємо всі рівні права. Чи я в селі живу, чи я в Тернополі живу, чи в Києві. Чи як? У нас тут в Тернополі окрема каста, окрема валюта, так? А в Києві інакша валюта. Так виходить? Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попереднє рішення по нових тарифах. І буде вернено до старого тарифу. Вас це влаштовує? Влаштовує. Будь ласка, всі за це? Ви всі згідні за це? Ми лишаємо старий тариф такий, який був. Очікуючи рішення виконкому, люди намагалися увійти до приміщення міської ради. В цей момент невідомі випустили сльозогінний газ. Приблизно через годину міський голова Тернополя передав людям рішення виконавчого комітету. Документ встановлює відновити попередню вартість проїзду і провести аудит розрахунку тарифів на перевезення пасажирів у транспорті Тернополя. Після цього мітингувальники оголосили ще одну вимогу – звільнити начальника управління транспорту і зв'язку міськради Ігоря Мединського. Із цією вимогою представники ініціативної групи війшли до міської ради на зустріч із Сергієм Надалом. Запропонуйте, щоб він добровільно склав з себе повноваження і оголосити відкритий конкурс. Вимагають громада, вимагають люди. Це не я придумав і ніхто зараз щось з цих не треба закривати. Після цього міський голова вийшов до людей. Я вам пропоную сьогодні, що буде підписане розпорядження про службову перевірку, буде проведена перевірка. Якщо у вас є будь-які факти, які, на вашу думку, мають бути враховані, я прошу вас передати їх особисто мені, і я їх особисто дам цій комісії, щоб вона їх врахувала. Після проведення перевірки буде прийнято рішення стосовно Мединського. Начальник управління транспорту Ігор Мединський прокоментував причину підняття цін за проїзд. Ці питання дуже довго вже перевізниками, як електро, так авто, обмусовувалися, і врешті-решт перевізники зобов'язали виконавчий комітет ті тарифи старі переглянути.
бо зрозуміло, що була загроза зупинки громадського пасажирського транспорту, як електро, так авто, тому що не було вже чим розраховуватися і за електрику, і по зарплаті, і за дизельне пальне, і також по зарплаті і запчастинах. Ми поспілкувалися із трьома тернопільськими перевізниками. Один із них, Андрій Намака, повідомив, якщо тарифи не піднімуть, автобуси можуть не виїхати на маршрути. Дуже негативно я і мої товариші-перевізники сприйняли це, тому що виходить, що зараз ми теж не знаємо, що робити. У нас фактично якихось коштів для того, щоб далі забезпечити рух транспорту в місті Тернополі, не залишилося. Марта Журавель, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.